Троянди і виноград Максим Рильський. Із поля дівчина утомлена прийшла. І хоч вечеряти дбайливо кличе мати за сапку і в квітник, де рожа розцвіла де кучерявляться кущі любистко й м'яти. З путі далекої вернувся машиніст, укритий порохом, увесь пропахлий димом до виноградника чи мільдю часом лист, де не попсований. Ну, боротьбу вестиме. В саду колгостному допитливий юнак, Опилення тонкі досліджує закони, А так же хорошо над чорним ґрунтом мак, переливається, мов полум'я червоне. Ми працю любимо, що в творчість перейшла. І музику палку, що ніжно, серце тисне. У щастя людського два рівних є крила Троянди, виноград. Красиве і корисне.